Вітаю, народ! Як ви знаєте, ЗНО 2021 вже було, а от ЗНО.UA було, є і буде. Ось так от. Саме тому ми на головній вулиці нашої країни, щоб поставити запитання простим пересічним людям. Перевіримо, як вони розв'яжуть ЗНО 2021. Українська мова, географія, біологія, математика. Коротше, всього потрошки. З вами Юра та ЗНО.UA, яке допоможе вам скласти ЗНО на 200. Поїхали! Камера пішла? Плесне. Бомба. Поняли, як у нас все професійно? Професійно. Все зроблено. Пацани, як вас звати для початку? Представтеся. Я Стас. Я Влад. Мене звати Катерина. Марта. Богдан. Дініска. Мене звати Микита. Антон. Олександра. Володимир. Чудово. Чим займаєтесь? Навчаюсь. Я також. На якому курсі, класі? На другому курсі. Але я на першому. А 10-й Б, 11-й вже. Тож уже в 11-й перейшов. Закінчили 10-й. Не навчаюсь, не в класі. 8-й. Та ну, серйозно? Серйозно. Серйозно, не вірив. Закінчуємо університет. І намагаємося вижити ту сесію. Ми вам підготували 6 запитань з різних предметів. Ці запитання були на цьогорічному ЗНО, і ви маєте сказати, чи легкі вони, чи складні вони. Математика. Я давала історію, в мене не було математики. Ну, я була рік, коли її не було офіціально. Ну, перевіримо. За 6 однакових конвертів заплатили 3 гривні. Скільки всього таких конвертів можна купити за 12 гривень? А – 6, Б – 24, В – 30, Г – 36. 6 однакових конвертів, 3 гривні, 12 гривень, 12 ділимо на 3, у нас буде 4. Почекай, якщо за 6 однакових конвертів доплатили 3 гривні, то не за кожен, то за всі, бляха. Тоді 1,05, тоді 24. 24. Бінго, правильна відповідь. 24, согласен. 24. Так, варіант Б. Давай Б. Давай Б. 24. І це правильна відповідь. Бінго. Ви впоралися з першим завданням. Легко. Українська література. Як з українською, хлопці? Непогано. Літературою файно. Тільки за рахунок неї тягнула мову «Укрліт». Супер, взагалі ідеально, максимально. Все знаю, все читаю. Окей, перевіримо. На малюнку зображено епізод твору. А. Івана Нечуя Левицького, Б. Панаса Мирного, В. Івана Котляревського, Г. Пантелеймона Куліша. Івана Котляревського. Не знаю чому. Інтуїція. Який це твір? Не знаю, але щось із соціально-побудової драми, можливо. Літературу не читаю просто. Ну дивіться, в 10 класі ви вже проходили це. Ну, а я ні. Пропустили. Що ти робив? Нічого. Який твір зображений? Тут дешева сім'я, то. Добре, добре, файно є. А що то, і хто то написав? Це автор, так. Хто написав, який дешевий сім'ї? Чесно, забув. Ну там точно Іван був. Котляревський? Та ну, Котляревський, я не їду, по-моєму. Нечуй Левицький, Іван Нечуй Левицький. Бінго! Бінго! Супер, пацани! Перше, Івана Нечуй Левицький. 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 Нечуй Левицький. Нечуй Левицький. Правильна відповідь. Ого. Біологія. Як у вас з біологією, хлопці? 100%. На ви. На ви з біологією. Це добре чи погано? Ну так, не дуже. Перевіримо. Розгляньте марку, яку створено до 200-річчя відкриття Антарктиди. Зображена на ній тварина мешкає в цій частині земної кулі, пристосована до пересування у воді і належить до А. Риб, Б. Птахів, В. Савців, Г. Амфібій. Ну, точно не риби і не амфібії. І або савці, або птахи, але я сумніваюся, що пінгвін це птах. Ну, але ж він не літає. Але крила має, крила має. Це література, це так, передньому питання. Ви. Савці. Да. Савці – це хто? Це ті, які молоком, ходять. Молоком кормлять. І ваша остаточна відповідь? Ну, я савець би сказав, савці. На жаль. Ваша остаточна відповідь? Ви. Неправильна відповідь. Ну, птахи. Птахи. Ну, хто знав? Ну, хто знав? Плохо вчили, значить. Нічого, ми продовжуємо. Це птах? Я думаю. Давайте, ваша остаточна відповідь. Це птах. Правильна відповідь. Птахи. Птахи. Бомба. Б птахів. Є, бомба. Правильно. Українська мова. Давай. Як з українською? Чудово. Дуже легко. Я ж навчаюсь на ЗНО
цей. Де? ЗНО.UA. ЗНО.UA. Ага. Я туди ходжу кожен день. Ага. Там дуже гарно навчають. Мені дуже подобається. Ага. Тому ага. Я такий розумний. Де класні консультації для абітурієнтів? ЗНО.UA. Де допоможуть правильно розставити пріоритети? ЗНО.UA. Де правильно допоможуть розібратися з документами? ЗНО.UA. Посилання під відео. Українська мова. Господарі виставкового павільйону добре підготувалися до прийому більш ніж гости із міст України. Варіанти відповідей на екрані. Так, смотри, давай логічно, давай логічно. Смотри, відкидаємо сразу, 70, вони всього два рази, а ці три, значить 70, так? Да? Точно не четвертий, точно не третій. Точно не перший. І не перший. Ну, може, второй або самий останній. Це знахідний відмінок. А які закінчення у знахідному відмінку у числівниках, це ми вчили, але це треба було запам'ятати. Давай А. І ваша остаточна відповідь? А. На жаль. Варіант А. На жаль. На жаль. Перше? А? Я за Б. Я також за Б. А, двоє за Б? Я йому довіряю. Тобто, як правильно, 900 і 70? Напевно так. Правильна відповідь, хлопці? Б, Б. І це правильна відповідь. Бомба, ви молодці. Правильно. Історія України, як з історією? Ну, я її здавала. Все ужасно. Ужас. Класно. Сойдет. Давайте перевіримо. Хрещення Русі, знаєте, який рік? 892-й чи 98-й? 89-й. Перевірили. На якому фото зображено будівлю, у зовнішньому вигляді якої можна виявити мотиви й форми української народної архітектури і декоративного мистецтва. Варіант Г не дуже схожий на українську. Як ви думаєте, що це? Не знаю. Мені щось це схоже, можливо, на Англію. Ага. А може Б? Ілі Б. Може Г? Ні, Г. Г точно не помню. Б виглядає як щось більш українське. Я даю підказку, ця будівля знаходиться в Полтаві. А Полтаві? О, я був в Полтаві, можеш, будь ласка. Точно не Г? Я тебе говорю В. Я був в Полтаві, бачив В, так. В? Ну давай В. Я а? Думаю, тебе скажу. Що це таке? Це? КПІ. Ну... КПІ? Ну це майже, це також університет, але не полтавський. Важко по фото сказати, в якому воно місці зроблено, насправді. Особливо для людей, які не вчили історію. Ну, тоді ваша остаточна відповідь? Б. Правильна відповідь. Місто Полтава. Б. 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 Правильна відповідь. Правильна відповідь. Варіант Б. Чудово. І останнє. Географія. Як з географією? По міру літам, географію не знаю. Коротко, ясно. Ну, в Турції були? Ну і не тільки в Турції. Ну і, на жаль, було. Столиця Турції? Стамбул. Ну, столиця Кореї, то Сеул. Правильно. Укажіть вид міграції населення, прикладом якого є залучення гравців-іноземців до складу команд футбольних клубів України. А. Туристична. Б. Політична. В. Культурна. Г. Економічна. Культурна. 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 Да. Ну хай вона вирішує. Вона і буде... ваша остаточна відповідь? А де я подумаю? До речі, коли відео це вийде, Україна вже зіграє з Австрією. Які прогнози, хлопці? 2-1. Нічия. Виграє Україна? Звісно. Сподіваємося. Ну да, ну да. Пішов я на... Я думаю, культурна. Культурна? Культурна – це коли, наприклад, організовують якийсь фестиваль. А, тогда А. Да, туристично. Тобто людина, яка приїжджає грати в футбол в Україну, вона турист. Іноземців привозили до України не заради туризму, а заради грейком в команді. Хлопці, ну що, давайте, ми завершуємо. І ваша остаточна відповідь? Культурна. Б. Б. На жаль. Можна дзвонок другу? Так, кстати. Можна? Так, да, давайте подзвонимо. А, подзвонимо? Давай. Ти мене... не занят? Ти не занят, да? Ні, не занят. А ти дивишся за новий UA канал? Ну так, да, мене не занят. О, мій теж. Мене вопрос, поможеш? Да, укажіть вид міграції населення, прикладом якого є залучення гравців-іноземців до складу команд футбольних клубів України. Ага, а варіант є? Туристична, політична, культурна і економічна. Економічна.
Економічна? Економічна. Добре, ви прислухаєтеся до свого друга і ваша остаточна відповідь? Економічна. Г. Правильно, економічна. Дякую, друг. Економічна. Да, є. Бінго. Економічна. Якби я зараз сказав, ну, дівчата, ви, звісно, з футболом, ну, взагалі не аля Олю, то мені б сказали, ну, ти сексист, Юра, тому ми просто врахуємо, що ви не знаєте, ні. Але ваша остаточна відповідь... Економічна. І це правильна відповідь. Почти. Є, бінго, вам заохочувальні призи. Оба, їда. А, ну так ми що, за їду продалися? Так. Є? Чудово. Ми продали за їду. Дівчата, як вам ЗНО цього року? Ну таке. Дякую. Тематика нормальна. Боже, що я його здала в 2018-му, більше до того повертатись на план. Нормально, не дуже тяжке, але й не легке, щоб прям всі пройшли. Ну, мабуть, клас. Ви вибрали такі самі легкі питання, які ну, да. Можливо. Якщо підготуватися, думати, как бы не боясь написати неправильно, то все буде окей. Насправді, мені здається, якщо люди підготуються, підготувалися навіть, то не було б нічого важкого. Ну ось і все, друзі. На цьому ми пропонуємо завершувати наше відео. З вами був Юра, ZNO.UA, з вами була Зоя. Ага, тепер з вами був не Влад. Друзі, дякуємо вам, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і до зустрічі!